Часто кажуть, що мешканці території колишньої Австро-Угорської імперії і досі рано лягають спати, відповідно, вдосвіта встають. Активне життя у містах і селах починається та завмирає раніше. А все тому, що імператор Франц Йосип I, який був жайворонком, а не совою, за своє тривале правління, а це майже 70 років, привчив до такого режиму всю імперію. Чи так це, чи ні, сперечатися не буду, хоча сам полюбляю саме такий розпорядок дня. Але думаю, що 13 вересня 1903 року зранечку не спав увесь Львів. Місцеві і приїжджі з різних куточків Галичини вийшли зустрічати тодішнього монарха, свого цісаря. Про його візит напередодні повідомляли усі газети, у тому числі кур'єр Станіславівський. Жирним шрифтом на шпальтах тижневика читаємо. Приїзд цісаря Франца Йосипа до Львова. Згідно зі звісткою, що прийшла з Відня, імператор прибуде до Львова 13 вересня о 8 годині ранку. Він також планує відвідати Комарно, де відбуватимуться кавалерійські маневри. Ну, це була досить непересічна і хвилююча подія для всієї Галичини, думаю. Можливо, саме через свій приїзд цісар оголосив помилування деяким галичанам, що перебували у тюрмі. Ну, за якісь злочини. Читаємо. Своїм розпорядженням цісар Австро-Угорщини Франц Йосип I скасував залишок терміну ув'язнення 64 в'язням, у тому числі одному, що відбуває покарання у Станіславові. Ну, інші в'язні, напевне, збунтувалися, бо читаємо далі про кримінальний процес щодо масових заворушень у в'язниці, який відбудеться на початку жовтня. Обвинувальний акт готується проти 62 злочинців. Це злодії, які відбувають покарання за крадіжки. Слухання відбудеться у карнім закладі, в тюрмі із суворою охороною. Та не всі, виявляється, у той час сиділи справедливо. Стаття, яку зараз прочитаю, тому доказ. Компенсація за несправедливий вирок. Петру Гатичу, який невинно відсидів 10 років у в'язниці, Міністерство юстиції присудило суму 6 тисяч крон відшкодування збитків і річну довічну пенсію – 300 крон. Гатич подає скаргу до Державного трибуналу на це рішення як несправедливе, вимагаючи додаткової компенсації у розмірі 15 тисяч крон. Справу Гатича веде доктор Олексійович і доктор Борал. Закінчується ця стаття. Про освіту. Фахове міністерство наказало провести дуже раціональні реформи у середніх закладах освіти. З початком навчального року після кожної навчальної години буде перерва щонайменше на 10 хвилин. А після другої години лекції має бути більша пауза. Бо короткі перерви не досягають мети щодо розвантаження розумової діяльності гімназистів. Рада шкіл виконуватиме ці розпорядження, тим паче, що у нашім краї дуже мало уваги приділяється фізичному розвитку молоді. Віденські газети також повідомляють, що в майбутньому різдвяні канікули триватимуть до 1 січня, як це досі практикувалося у багатьох закладах. Ну і зараз лист з надвірної. З надвірної нам пишуть. Це лист мешканців міста. Коли пан Джозеф Мюллер отримав посаду мера, про потреби громадян, які проживають далі від центру міста, забули. Що не скажеш про панів, які мешкають у середмісті? Ось кілька прикладів. Внаслідок сильних дощів на віддалених вулицях утворилися річки. Аби потрапити до свого дому, жителі змушені брести по коліна у воді. Ситуацію можна легко виправити. Варто лише почистити канави, до яких вже з десяток років ніхто не дивився. Але що, коли на це немає грошей? Бо шановний магістрат витратив їх на укладання плит на дорогах у центрі міста. А решта коштів йде на службовців магістрату,
особливо на поліцейських, яких аж 7. І лише один з них звичайний поліцейський, а інші – якісь командири, надінспектори, сержанти, капрали, єфрейтори тощо. З освітленням вулиць ситуація також не краща, обурюється дописувач. Адже мерія встановлює ліхтарі лише там, де живе чиновник, або де мешкає друг, родич мера. Чи інша велика риба в лапках. От такі порядки у нашому місті, закінчується лист. А зараз інформація про конкуренцію між львівськими та станіславівськими броварами. Досить часто ми бачимо у різних журналах рекламу акціонерного товариства «Львівська броварня» під кричущим заголовком «Увага!». Далі читаємо перелік міських закладів, ресторанів, де не подають клієнтам пиво місцевого виробництва. Нещодавно знову з'явилося таке попередження. У відповідь власники одного з зазначених там закладів дали львівським броварам сувору і заслужену відповідь. У ній мовиться. Це маневр негідної конкуренції, спрямований на те, аби дискредитувати продукт станіславівського бровара Петера Седельмайера. Його пиво має кращий смак, аніж пінний напій львівських виробників. Це їм не подобається. Бо хотіли б бути королями пива, продаючи гірший товар за вищу ціну. Але за яким правом ви попереджуєте громадськість, що той чи інший ресторатор не продає те чи інше пиво? Не маєте ні найменшого права примушувати людей споживати саме ваш продукт, мовиться в листі. Про ще одного виробника вже міцних напоїв під заголовком «Відзнака». Пан І. Гольдфельд, власник спиртово-дріжджової фабрики в Тисмениці, на оглядовій виставці у Тлумачі отримав від цісарсько-королівського, галицького господарського товариства срібну медаль за відмінне виробництво дріжджів, які надзвичайно популярні не тільки в нашій країні, а й за кордоном. Ну, щось мені підказує, що то не так за дріжджі була медаль, як за інший продукт, що виробляла спиртово-дріжджова фабрика пана Гольдфельда. Але, може, я і помиляюся. Стаття «Будівництво у Станіславові». Будівельна активність у нашому місті, яка минулого року майже повністю припинилася і лише трохи активізувалася на початку цього року, за останні 3 місяці зросла настільки раптово і незмірно, що спричинила надзвичайне зростання цін як на будівельні матеріали, так і на робочу силу. Досить згадати, що на початку року ціна за 1000 цегли становила 24 крони. Сьогодні треба заплатити від 34 до 36 крон, і то немає де її придбати. У зв'язку з цим зросли ціни на вапно, пісок і робочу силу. Причиною такого надзвичайного руху є накопичення значного капіталу у банках і відкриття іпотечних кредитів, робить висновок журналіст. А зараз фальшиве повідомлення. Нещодавно у поліцейську інспекцію повідомили телефоном, що на вулиці Вовченецькій вбили жінку. Але ця інформація виявилася неправдивою. Насправді невідомий злочинець жбурнув куском цегли у селянку з Опришівців Наталію Ревчук та злегка вдарив її по голові. Ну як це злегка було, не розумію. Але після інциденту вона пішла додому. Навіть не у лікарню, а додому, пишеться у статті. Заголовок «Файні гості». Пані Хайя Каннер, дружина станіславського купця, була гостею на єврейському весіллі, що відбувалося у Львові на вулиці Казімежовській в готелі «Національний».
Повернувшись до номера, вона помітила, що там не вистачає золотої брошки з діамантами вартістю 500 крон, яку вона залишила на столі. Після безуспішного обшуку офіціантів, поліцейські дійшли висновку, що брошку, ймовірно, привласнив один із гостей весілля. От такі були на цьому весіллі гості. Ну і ще про справи поліційні. Похід товариства станіславських писарів до лісу у Пасічні закінчився неприємним епізодом, пишеться у статті. Коли частина відпочивальників з криками та співами поверталася у місто, а це вже було біля 11-ї години ночі, поліція заарештувала писаря Вольфа Фрізнера за перешкоджання поліції. Його колегу Хайма Кула за втручання у діяльність поліції, а Ганса Гросса за опір поліції. Наступного дня заарештованих відпустили на волю. А все ж таки цілу ніч батяри провели у відділку. І про мистецтво. Розпочинається сезон театральних вистав, концертів та різноманітних вечорів. Тому ми звертаємося від імені громадськості до відповідальних осіб з проханням організовувати вистави та інші дійства так, щоб вони починалися вчасно і не влаштовувалися довгі антракти. В іншому випадку такі затягування відбивають у глядачів бажання відвідувати театр і концерти. Будьте пунктуальними, закликає журналіст. Ну і знову реклама на шпальтах газети такого інтимного характеру. Пам'ятаєте, у попередніх випусках програми ми зачитували статтю про вдовицю, яка шукає чоловіка-працівника залізниці. А це вже інше оголошення і також такого характеру. Читаємо. Молода вдова з приданим 4 тисячі крон готівкою, яка крім того володіє закладом «Кухня на замовлення», бажає зустріти чесного кандидата на її руку. Він може бути бідним, був би тверезим і чесним чоловіком, римо-католиком. Більше інформації дізнаєтеся у барони Стичинської з Отинії. Це не знаю, чи це вона сама, чи ж це її довірена особа. Не знаємо. Ну і про рекламу фотопаперу. Єдиний і основний склад фотопаперу кальціум, який, незважаючи на дешевизну, вважається найкращим, то цей склад знаходиться біля аптеки Бібрінга у Станіславові. Там також є оптовий склад усіх фототоварів. От така реклама. Ви чуєте? Я навів і вчасно він мене попереджує, мій дзигарок, про те, що час програми вичерпано. І ми маємо з вами зустрітися уже через яких тиждень-два на шпальтах газети «Кур'єр Станіславівський». Тож очікуємо зустрічі. Всього найкращого!